Ну що ж, як ви зрозуміли, літо у розпалі. І для того, щоб максимально використати цю прекрасну сонячну пору, можна зайнятися чимось цікавим. І ми придумали декілька варіантів, як провести своє дозвілля. Головне, що це буде точно не посиденьки на дивані із чіпсами в руках і перед телевізором. Це буде активно, весело, класно і дуже, до речі, корисно для декого. А це вже інтрига. Ну і не лише корисно, я маю на увазі, що це, по-перше, дуже великий потужний заряд бодрості. Бодрості? Бадьорості. Господі, давай ще раз перепишемо. І що, Яна? І неперевершено, а як інакше, кольорово ще хочеться додати, тому що зараз ви зрозумієте, що ми маємо на увазі. Ми маємо на увазі покатушки на велосипеді. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лиса ще не вмію. Що ж, думаю, усі зрозуміли. Ми про покатушки на велосипедах. Це варіант класного відпочинку і хороший спосіб завжди тримати себе у формі. Привіт! Якщо ти ще не опанував двоколісного коня, зроби це зараз. Для цього тобі знадобиться бажання і хороший друг. Ну, назад! Як от у мене Яна. Вона знала, що я недосконалий кермувальник, тому добре підготувалася і щоразу смішно підколювала. Кататися на велосипеді – це дуже весело, але, окрім того, це ще й дуже корисно. Ти про це знала? Я про це знала, тому я ніколи, напевно, на ньому не катаюся. Принаймні, дуже рідко. Це корисно, і ти цього не робиш. Я не знаю, як це взаємопов'язано, але не будемо про це. Я, наприклад, знайшла таку цікаву інформацію про те, що велосипед, а точніше, якщо говорити, покатушки на велосипеді, вони сприяють перезарядці. Тобто психологи, лікарі радять для того, щоб знімати напругу, обов'язково трішечки приділяти часу, ну, буквально 20-30 хвилин в день, велосипеду. Покатайтеся, побачите. Кажуть, що воно відволікає, так, і людина отримує дуже багато позитивних емоцій. Судячи по нас, о, господи, судячи по нас, нам на тілі, нам велосипед зовсім, в принципі, не потрібен. Але це дуже хороше таке доповнення до гарного яскравого дня. А ще він допоможе тобі тримати себе у формі, твої сіднички, твої пресик, ручки. Ну, і, в принципі, я все це підтверджую. Ця інформація дуже сподобалась нашому оператору. Я не знаю, ми ще повеселимо не лише його, а й вас сьогодні, я впевнена. Ну, а поки що ми катаємося і розповідаємо вам про велосипеди і про що? А, господи! Здається, я не вмію кататися. На велосипеді дихальна і серцево-судинна система починає працювати набагато краще. Також можна добре накачати усю нижню частину тіла. А якій дівчині не хочеться мати красиві сідниці? Так, красуньки, увага! За допомогою велопрогулянок можна непогано схуднути. У
Усього 40 хвилин у день на двоколісному другові, і ваше тіло спортивне, красиве і струнке. Ну і найголовніше, вченими доведено, що їзда на велосипеді допомагає впоратися із депресією та неабияк підвищує настрій. Речі, катання на велосипеді може принести користь не тільки для здоров'я, а й вашому особистому життю. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this. Да встать от меня, засватана, уже засватана! Да ты 100 лет не нужна была, велосипед где купила? Ну, а зараз ми подивимося, що таке відкат в прямому сенсі цього слова. Йой, мужчина, ланц упав! Ловіть, ловіть, ловіть мій номер 050-14. 0,50, я пішу на роботу. 0,50, Саша Красунька. Саша Красунька, записав. Передзвоните? Ну, позирайте. Брехня. Брехня, не передзвонить, по ньому видно, що він не перетелефонує. На-на-на. Опа! Що, мужички, як це маємо? Які кльовічки, можеш поміряти? Будьте добрі. Тяжко вам, дивіться, яка дівчина просить поміряти окуляри. Давайте. Інстаграмі одразу. Звісно, ми popular people. People – це народи. Ну як, я думаю, мені її личить. Саша, ти забула про мету твого подката. А буває і все навпаки. Чоловіки самі просто липнуть на вас. Ну от так Сашці не вдалося познайомитися. Не захвякай, макрофіл. Ну от це варіант уже. Бачите, скільки відразу кандидатів, і я не впевнена, що справа у велосипедах. Ну, але ми популярні. Висновок. Їзда на велосипеді не тільки користь для вашого здоров'я, а й емоції, які триматимуть протягом усього дня. До того ж, це дуже практично. Тренируюсь я в самом крутом месте для велоспорта, которое можно придумать в Украине, в Мукачево, в Закарпатье. Так что welcome! Можливо, Олександрі не вдалося познайомитися з хлопцем, але ми гарно покаталися, ми отримали море позитиву і заряду. Адреналін! Загалом це дуже кльово, і особливо тим раджу, хто не досконало вміє кататися на велосипеді, як от це я в центрі, де, в принципі, рівна поверхня, де нічого не заважає вам класно повеселитися, я вам раджу виходити, відпочивати, веселитися, беріть своїх друзів, капчайте пацанів! Цимбурів! Цимбурів! І все буде кльово. Так, ну і, звичайно, залишайтесь з нами. Мамко, де сюди біциклі? Там у сараєві поникай. Я займаюся спортом. Ну, думаю, на низько доста.